Вітаю, це новини АТН. В студії Олександр Тихонов. Коротко про головне. Але те, що стосується наших дисциплінарних впливів, ще стосується охорони здоров'я, починаючи від звільнення, доган і так далі, це буде ціла низка таких заходів. Спалах дизентерії на Харківщині набирає обертів. В Богодухівському районі зареєстровано вже понад 70 випадків гострої кишкової інфекції. А ТВК? Все нормально, всі документи, все нормально. 50 метрів кабеля. Запрещають провести. Не, ну хорошо, эта тема как бы другая. Это тема другая, но извините, получается так, что... Не, хотя да, выборы были сделаны в прошлом году, когда вот были убиты эти каналы. Незнання інформації про кандидатів, апатія та байдужість, передвиборчі настрої харків'ян проаналізували відомі журналісти. Після відключення телеканалів АТН та ТВК у опозиції взагалі не залишилося інформаційних майданчиків. Отже, деталі. Мікроавтобус врізався в огорожу, загинула пасажирка. Смертельна аварія сталася вночі 11 жовтня на автодорозі Київ-Харків-Довжанський на перехресті з поворотом на селище Комунар. Як інформує прес-служба ДАІ України в Харківській області, 41-річний водій автомобіля «Мерседес Спрінтер» не впорався з керуванням і наїхав на розділяючу огорожу. Травми 55-річної пасажирки автомобіля виявилися несумісними з життям. Ще один пасажир потрапив до обласної клінічної лікарні Харкова та після надання медичної допомоги відпущений додому. Обставини та причини ДТП наразі встановлюються. Деталі смертельного вибуху на асфальтовому заводі у Краснограді. Прокуратура Харківської області з'ясувала, троє робітників зварювали цистерну, заповнену нафтою та газовою сумішю, вважаючи, що всередині вода. За уточненими даними, одна людина загинула, двоє постраждали. Зварювальні роботи на асфальтовому заводі в Краснограді проводили троє людей. Оператор, електрозварювальник та начальник управління приварювали залізні сходи до цистерни. Сьогодні в прокуратурі кажуть, причиною вибуху став людський фактор – службова недбалість. Проводили вони електрозварювальні роботи на цистерні, яка знаходилась на асфальтовому заводі. Приварювали вони до цієї цистерни площадку, і в момент касання електрода до ємкості прийшов вибух. Коли ми подивилися, що знаходиться в цій цистерні, то ми були вражені. Тільки частина була заповнена сирою нафтою, а основна частина цистерни була заповнена газовою сумішю. Спочатку, розповідає Володимир Суходубов, працівники мали приварювати сходи до цистерни з водою. Чому вирішили почати роботи на вибухонебезпечному об'єкті, зараз з'ясовується. Газова суміш вибухнула одразу, щойно почалося зварювання. 56-річний оператор отримав опіки, впав з висоти та загинув на місці. Двоє його колег з пошкодженнями органів та опіками зараз у лікарні. В прокуратурі за фактом вибуху порушили кримінальну справу. Триває службова перевірка на підприємстві. Світлана Сірик, Володимир Борох, агент та телевізійні новості. Спалах дизентерії на Харківщині набирає обертів. В Богодухівському районі зареєстровано вже понад 70 випадків гострої кишкової інфекції, з них 67 у дітей. На лікарняних ліжках опинились 54 особи, з них 49 – діти. 20 шкіл та 4 дитячих садочки було вирішено закрити. В районі працює комісія Міністерства охорони здоров'я та головний санітарний лікар України. Районна прокуратура порушила кримінальну справу – порушення санітарних правил щодо запобігання масових отруєнь. Спалах розпочався тиждень тому, коли до лікарні потрапили учні молодших класів гімназії номер 1 Богодухова. Нині хворіють вихованці уже 20 шкіл та 4 дитячих садків. У Міністерстві охорони здоров'я заявляють, збудник найпевніше був у вершковому маслі, яке постачалося до шкільних їдалень району. Підприємець, котра здійснювала поставки, сама хворіла на дизентерію. Сьогодні освітні установи вже розірвали угоди з цією фірмою. Прокуратура району порушила кримінальну справу. Дитячі заклади, куди постачалися заражені продукти харчування, закрито на карантин. Спільно з органами прокуратури проводиться виїмка всіх залишків харчових продуктів, їх обробка,
дезінфекційна і знищення безпосереднє. Після цього передбачається зробити все, що стосується заключної так званої дезінфекції. Це дасть можливість повністю уникнути і одномоментно припинити поширення інфекції через ці ж можливі для забруднення шкільні, харчові, скажімо так, столові і так далі. Скоріше за все, що навчання розпочнеться у вівторок. Підтверджено було діагноз дизентерія у 20 пацієнтів. Після отримання інформації про те, що підтверджено такий діагноз, відповідно, після отримання висновків фахівців Державної санітарно-епідеміологічної служби, прокуратурою району вчора порушено кримінальну справу за статтею 325 Кримінального кодексу України. Це порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням. За інформацією Моїсеєнко, лише 7 шкіл з названих 20 знаходяться в епіцентрі спалаху. Стан здоров'я дітей під контролем лікарів. У жодного пацієнта немає тяжкого перебігу хвороби. Всі, хто прогавив спалах дизентерії, будуть суворо покарані, обіцяють Міністерстві охорони здоров'я. На сьогоднішній день відбувається дуже серйозний розбір всіх цих випадків. Вже зазначалось про те, що порушена кримінальна справа, і вона дійсно не закінчиться нічим, я абсолютно впевнена, бо там є такі суттєві порушення в цьому плані. Але те, що стосується наших дисциплінарних впливів, ще стосується охорони здоров'я, починаючи від звільнення, доган і так далі, це буде ціла низка таких заходів. Напередодні керманич уряду Микола Азаров зазначив, масове отруєння дітей у Богодухові поставило крапку в питанні про реформування санітарно-епідеміологічних служб в Україні. Уряд прийняв рішення про скорочення штату санлікарів вдвічі. Очікується, що в оновленні СЕС також суттєво переглянуть принципи роботи відомства. Зокрема, змінять схему та умови проведення перевірок підприємств. Приміром, газетні кіоски інспектуватимуть рідше, а от увагу до закладів харчування навпаки посилять. Наталя Білокудря, Юрій Васильєв, агентство телевідіння новості. Це новини АТН, далі у регіональному випуску. И это правильно, что вот то, что облили кирши, этим власть сказала, вот за кого надо голосовать. Атаки Зеленкою, брак інформації про кандидатів, апатія та байдужість. Передвиборчі настрої у Харкові проаналізували відомі журналісти. Після відключення телеканалів АТН та ТВК у опозиції взагалі не залишилося інформаційних майданчиків. Вот самый сложный на сегодняшний день маршрут «Самурай» в Крыму. Обычно он ходился сильнейшими спортсменами, часов за 16. Это спортсменами элит-класса. У рівнінному Харкові мешкають найкращі альпіністи світу. Це харків'яна довели на першому чемпіонаті світу з альпінізму. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Про байдужість населення та брак інформації про опозиційних кандидатів в депутати розповіли на прес-конференції харківські журналісти. Після відключення телеканалів АТН та ТВК у опозиції взагалі не залишилося інформаційних майданчиків. Ой, я в этом не участвую, извините. Ви не будете ходити? Ні, не хожу і не участвую в політиці. Незнання інформації про кандидатів, апатія та байдужість. Перед виборчим настроєм харків'ян цікавився опальний журналіст Андрій Войцеховський. Хтось на вибори взагалі не йде, та й серед тих, хто таки планує висловити свою громадянську позицію, є такі, хто зробить вибір безпосередньо на дільниці. Начувані люди здебільшого про кандидатів від партії влади. Однак необізнаність населення журналістів не дивує. Кажуть, після закриття харківських каналів АТН та ТВК у опозиції взагалі не залишилося інформаційних майданчиків. А ТВК, все нормально, всі документи, все нормально. 50 метрів кабеля запрещають провести. Не, хорошо, це тема другая. Це тема другая, но извините, получается так, что... Не, хотя да, выборы были сделаны в прошлом году. Когда вот были убиты эти каналы, уже... Все, уже было понятно, что выборы сделаны в пользу партии регионов. Потому что идет, не как говорит Сергей, одни здесь журналисты, другие здесь. Только здесь, других нет журналистов. Абсолютно некому сказать другую точку зрения. Да хорошо. Никому, а негде.
Да, нігде. Ось я согласен. Нігде. Утім, іноді влада створює інформаційні приводи для опозиції. Яскравий приклад – ситуація з облитим Зеленко кандидатом в депутати Олександром Кіршом, якого губернатор Михайло Добкін звинуватив у спробі таким чином підвисити власний рейтинг. Є навіть здивательство зі сторони влади, що, мол, вони самі себе там обливають зеленкою. Ваша задача, якщо ви взялись за те, що коментуєте такі, казалось би, пустяшні речі з вашої точки зрения, не видавайте себе, попытайтесь найти этих людей, злоумышленников. Я говорю, что это правильно, что вот то, что облили Кірша, этим власть сказала, вот за кого надо голосовать. Кандидата в депутати облили Зеленкою більше трьох тижнів тому, під час зустрічі з виборцями. З опіком очей Кірша шпиталізували, у міліції порушили кримінальну справу за фактом хуліганства. Однак результатів немає і досі. Сам кандидат в депутати планує скаржитися далі і вимагати відставки міністра внутрішніх справ. Анна Черемнова, Аркадій Шовський, агентство телевідіння «Новості». У рівнинному Харкові мешкають найкращі альпіністи світу. Це харків'яни довели на першому чемпіонаті світу з альпінізму. Дві харківські команди посіли перше та друге місця. Через небезпеку чемпіонати світу з альпінізму у скельному класі ще ніколи не проводилися. Альпіністи, прагнучи перемогти, можуть забути про обережність, а це може призвести до жахливих наслідків. Тепер же вирішили ризикнути. І ось на кримських скелях відбувся перший чемпіонат світу. Його програма складалася з двох етапів – школи та так званого марафону. Це коли за 4 дні кожній з команд необхідно було подолати 3 маршрути найвищої в альпінізмі 6-ї категорії складності. Кожна команда – це дует альпіністів. Україна за квотою могла виставити 3 команди. 2 з них – харківські. Україна-1 – Євген Полтовець та Євген Тімко, Україна-2 – Олександр Заколодній та Анатолій Очинаш. І саме вони і стали тріумфаторами змагань. Україна-2 посіла перше місце, Україна-1, відставши на мізерні 68 бали – друге. При цьому харківські альпіністи продемонстрували дива швидкості та витривалості. От найсложніший на сьогоднішній день маршрут «Самурай» в Криму. Обычно он ходился с сильнейшими спортсменами, ну, часов за 16, это спортсменами элит-класса. То сейчас он был пройден за 7,5 и за 7 часов. Євген Полтовець розповідає, що такі результати, до яких ніхто у світі навіть не може наблизитися, харківські альпіністи показали завдяки унікальній системі тренувань. При цьому фізичні навантаження, як виявилось під час чемпіонату світу, було витримати легше, ніж психологічні. Саме складне – це, звісно, психологічно виступити на 100%, коли ти відчуваєш, що за тобою престиж твоєго держави. Украинская школа альпинизма, это сильно давит на психику, ну ты понимаешь, ты не имеешь права проиграть, не имеешь права подвести. Отже, с психологічним, так само, як і з фізичним навантаженням, харківські альпіністи чудово впоралися. Ну а перший чемпіонат світу, як сподіваються найсильніші альпіністи планети, не стане останнім, а навпаки матиме велике майбутнє. Віталій Лапскір, Андрій Домовой, агентство телевідення «Новості». Завтра мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці туман. Таку погоду прогнозує Харківський гідрометцентр. Температура повітря вночі 1,6 тепла, на поверхні ґрунту та місцями в повітрі можливі заморозки 0-5. Вдень плюс 8-13, по місту вночі 2-4 градуси тепла, вдень плюс 10-12. У неділю вдень очікується дощ, вночі плюс 2-7, на поверхні ґрунту та місцями в повітрі знову заморозки 0-5. Вдень повітря прогріється до 10-15 градусів, дощі тиме в понеділок, вночі стовпчик термометру показуватиме 5-10 градусів вище нуля. Вдень підійматиметься до позначки 11-16. У вівторок та середу без істотних опадів, вночі плюс 7-12, вдень 13-18 градусів тепла. Це були новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працював Олександр Тихонов. До побачення.